Уже в ці вихідні на жителів та гостей Тячева чекає довгоочікуване свято – День міста. Цього року йому 689. Відтак, до ювілею залишився всього один рік. В цей день народження міста, як і попередній, буде особливим з численними подарунками місту та його громаді. Після створення ОТГ тут чимало позитивних змін. Роботи проводяться планово не тільки до підготовки Дня міста, але в контексті закінчення їх, деякі об'єкти будуть закінчені до Дня міста. Роботи різного характеру – це і капітальні ремонти школи-садиків. Є роботи, які пов'язані, скажімо, більше з естетикою. Це відкриття пам'ятника Гриджі Донського, реставрація пам'ятника Шевченка, відкриття скульптур з дерева біля міської ради і у сквері, який теж плануємо відкрити у суботу на День міста. Це далеко не всі об'єкти, які відкриють в Тячеві в рамках відзначення його чергової річниці. Щодо народних гулянь, то програма обіцяє бути цікавою і насиченою. Будуть ярмарки, вишивані паради, цікаві зустрічі, різноманітні шоу, майстер-класи, спортивні змагання, нагороди та концерт. Всі заходи плануємо проводити протягом 2 днів. Це субота 15 вересня і неділя 16 вересня. Ну, заходи протягом кількох років, починаючи з 2006 року, відколи вперше почали проводити День міста Тячів, вже відпрацьовані. Не обійдеться без родзинок та сюрпризів, адже щороку програму доповнюють чимось новим. У програмі свято урожаю Сюритіпал, потім сценічне шоу «Міні-міс», «Юна-міс», «Тячів» 2018, концертні програми за участю естрадних виконавців Тячівщини, звичайно, гала-концерт та святковий фейерверк. Наступного дня у неділю спортивні заходи. Крім того, у програмі будуть конкурси «Букрич-фест» та «Вогняне шоу». Щодо заслужених та народних артистів, ну, однією із них є наша землячка Аліна Паш, а інші, ну, звичайно, я не стану повідомляти, тому що не буде цікаво для всіх. Це сюрприз, так. Тож у Тячеві гостину запрошують всіх до себе цими вихідними, адже тут пануватиме щира та святкова атмосфера, буде цікаво і по-справжньому рутинно.